Майже 200 смертельних подарунків просто серед житлового двору знайшли сьогодні дніпровські комунальники. Під час прибирання прямо у сміттєвому контейнері виявили близько 200 гранат, мін та тротилових шашок. Хто саме викинув боєприпаси на смітник, з'ясовуватимуть правоохоронці. А міський голова за пильність вже представив комунальників до нагород. Представив колег до нагородження почесними грамотами та преміювання. За пильність. Ви молодці, без вас нікуди.